чортачі не бачимо ніколи червоний, бо я сама цього не бачила, то зараз буде. Зараз не може, зачекай хвилину. Так от, це основне, це моє обличчя на цьому дивиться. Все, дякую всім, що ви прийшли. Всіх вітаю. В принципі, хотіла перш за все всім подякувати, хто надавав роботи, хто бере участь в цій виставці, тому що, ну, як ви бачите, без вас вона б не була така повномасштабна, велика і широка. І всі роботи, ну, ви бачите, що повторів тут дуже мало, і вони всі дуже цікаві, всі дуже різноманітні, що за стилем, що за тематикою. І, в принципі, всі вони, як і задумувалось, є на одну тематику. І всі вони про те, що нас зараз хвилює, мабуть, більше за все. Знаєте, колись, ще до початку війни, коли це все почало накручуватися, ну, сварки почалися ще тоді. І мені дуже запало в голову, що хтось написав тоді, хтось з дівчат написав, що я подивлюся, як ви будете сидіти і вишивати під обстрілами. І з того, що я бачу ці роботи, я думаю, що більшість з вас слідкує за дизайнерами, за цих всім. Десь 3/4 цих робіт були вишиті саме під обстрілом. Вони вишивалися, я так розумію, в різні часи. Хтось вишивав в коридорі, хтось вишивав в ванній кімнаті, хтось може. Я точно знаю, що Берегиня Марини вишивалася в підвалі. Вони вишивалися в різних умовах, в різний час. Я впевнена, що вони вишивалися з думками про одне і те саме. Саме про це я і хотіла зробити цю виставку. Про те, як вишивка. І саме, ну, ви теж бачите, що тут вишивка вся саме сучасна, тобто це всі дизайни, які створювалися, мабуть, попередніх років, ну, максимум 10. Всі вони на українську тематику, всі вони про нас, і всі вони зараз дуже відображають наші цілі, наші сподівання, нашу віру і надію. Це якщо коротко про виставку. А так, ще раз дуже вдячна всім, хто надавав ці роботи. Я вдячна власникам приміщення, що вони нам теж його надали. Я дуже сподіваюся, що зможе прийти як можна більше людей подивитись. Тому що в мене було декілька цілей, коли я відкривала цю виставку. Одна з них була показати вишивальщицям різноманітність робіт, на одну ту саму тематику. Інша ціль була також показати іншим людям, що, ну, ви знаєте, всі знають хештеги в Інстаграмі, вишивають не тільки бабушки. Я думаю, що вже зараз є і українською, я просто хештеги не ставлю, я не знаю, вибачте. Одна з цілей моїх була показати сучасну саму вишивку людям. І те, що вишивка – це не тільки про вишиванки, не тільки про якісь там рушнички, якісь, можливо, серветочки, щось таке. А вишивка – це повноцінна робота і повноцінна творчість деколи. І це серйозний хобі. От, це, якщо коротко, про виставку. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Дуже сподіваюся, що хтось собі щось вже надивився, що ви хотіли, можливо, вишити. Ще потім буде зустріч, то буде можливість надивитися собі не тільки на таку тематику. Так, ну, на цьому буду завершувати з виставкою і хочу коротко розказати, я обіцяла всім сюрприз, тому що каналу в цьому році 2 роки, і я не люблю робити ні розіграші, нічого такого подібного, але подаруночок буде. І, значить, теж, хто, можливо, сидить в мене в чаті, хто, можливо, бачив, ну, чув мої розмови останнім часом, то для вас це буде зараз, типу, а, от про що це було. Ну, хто не сидить, то може бути трошки сюрприз. Мене останнім часом, ну, я про це думала вже дуже давно, і з тих пір, як почалась повномасштабна війна, я зрозуміла, що нас все-таки, ну, я просто сіла і почала думати, а що в нас є вишивати свого? І, на жаль, це все-таки дуже мало. Не дивлячись на це все різноманіття того, що тут є, якщо подивитись по авторам дизайнів, це переважно одні ті самі люди. Це плюс-мінус 10 фірм чи дизайнерів. Плюс-мінус. І це дуже мало, насправді. І мені через це досить гірко, тому що вишивачиць у нас немало. І можливості вишивати в нас немало, і бажання вишивати в нас немало, ну, знову таки, кількість робіт – це
доказує. От, і через це, как би, дякую Вероніці, яка мені весь цей час допомагала. Ще, мабуть, з літа ми цю справу почали, і как би, я буду починати малювати теж схему. Значить, зразу скажу, що я би дуже хотіла подарувати кожній, хто буде, ну, кожній учасниці виставки, хто надав роботи, я надам можливість вишити одну будь-яку схему, забрати безкоштовно будь-яку схему, яку я там намалюю напротяг півроку, протягом півроку. І наразі в мене вже майже готова три. Вибачте, я сим не встигла. Одну ви можете побачити, ось там висять. Це буде безкоштовна схема, я її, ну, вона як називається «Серця України». Там дуже багато безстічу, це для тих, хто буде безстічу. Я її відшивала сама, я знаю. Це нормально, бекстіч там тільки в одному місці такий дуже дробний, так що все буде. Все буде хорошо. Я ще й на вишивала, порола, бо я вишивала і правила, так що. Доброго дня. Доброго. Що до вас приєднатися? Можна. Можна. Іварка, що подивиться. От, так що будете дивитись, значить я приєднуюсь до команди групи Комод. Ну, група. Вчить, і как би я приєднаюсь до комоду, так, це трошки, ну, трошки неочікуваний. От, і кому буде цікаво, я скажу, що «Серця» перша робота, вона буде безкоштовна вже найближчим часом доступна, я вже завершу експорт. Потім друге, що другу я можу показати сьогодні, вона буде платна, і третя теж буде безкоштовна, там на 5000 хрестиків, вона така цікавенька. Зразу скажу і на цьому буду вже завершувати, що роботи, які я буду малювати, це, ні, звичайно, на патріотичну тематику я теж буду малювати, тому що, ну, якби настрій зараз такий. Але я буду малювати дуже різноманітні, я дуже хочу зосередитися найближчим часом також почати малювати і пейзажі, тому що якраз по пейзажам у нас абсолютно відсутні дизайнери, які малюють гарні пейзажі. Це мене дуже турбує. І останнє, перш ніж буду завершувати, теж скажу, що я для себе вирішила, ну, як ви розумієте, скажімо так, фінансовий план мене особливо не турбує, тому я буду підтримувати в цьому питанні Машу Боровко, не в плані саги. Сагу, в мене сагу все нормально. Я підтримую її рух, як би ці схеми, що будуть платні, вони всі будуть продаватись лише за умови, якщо ці гроші йдуть на ЗСУ. У мене будуть, причому там буде два варіанти. Або переказувати на госпітальєрів, або переказувати на якийсь адресний збір. При тому адресний збір буде, якщо у вас є якийсь адресний збір і комусь терміново треба якісь там гроші, приходьте, давайте, ну, прошу те саме, що і всі. Відео підтвердження від людини, яка просить щось зібрати, і банку чи щось, ну, якусь карту, да? От, у мене є наразі зараз людина, який теж збирається з Ужгорода вчити, якому треба зібрати на тепловізорі машину, так що спершу будуть його дані, потім, коли збори будуть потрошку завершуватись, я їх буду міняти. Ну, або я ж кажу, або госпітальєри. Таким чином, как би, я вирішила, одна з причин, чому я вирішила це зробити, окрім очевидної, що людям це зараз потрібно, це також тому, що, ну, я знову таки знаю, що з Росії дівчатка схеми купують у нас. Через подруг, через що, і от якщо вони хочуть купувати, то я не проти, якщо вони ці гроші підуть на ЗСУ. Як би. От на цьому все, на цьому я завершую, потім схеми, кому буде цікаво, що це в мене там за три намальовані схеми, окрім тої одної, що я відшила, приходьте, я вам покажу, в мене вже друга схема, той, що платна, теж я відшив. Все це знову-таки буде в комоді, і за певний час, я сподіваюся, що за ці вихідні я зроблю власну сторінку, також все це буде в інстаграмі, все це буде зроблено, відкрито для всіх. Все, кажи, є питання? А псевдонім який буде? Не повіриш. Саме головне. Спасибо. Той самий. Спасибо. Так хвостик, нічого не міняється. От. Все, на цьому дякую. Віртуалізуватися. Хто мене ще не знає, мене звати Вероніка.
ви зможете побачити мій відшив та дизайн з моїми роботами, і це мене дуже, дуже, я цього дуже радію, бо, як сказала Оля на початку, так, звичайно, багато робіт робилися під обстрілами. Я можу вам сказати, що перше, що ми, що я зробила після того, як ми вирішили, що ми нікуди не їдемо з Харкова, маленька ремарочка, це перший раз, коли я хоч кудись виїхала з початку війни з Харкова. Тому, Оля, тобі спасибі, що я таки виїхала з того Харкова. Поспиш, подивишся на світло в місті, так? Поїхати ж за гроші. Світло в місті, то було взагалі диво, бо в нас воно його нема. А коли темніше. Отже, і справді перше, що я зробила після того, як ми вирішили, що ми нікуди не їдемо, я взяла, на той момент я вишивала зайку від Світлани Січкар, і я вирішила, що я її буду робити. Перше, що мені сказав мій коханий, коли я сказала, що треба все ж таки цю валізку зібрати, я тут зібрала, ну як, документи, ноутбуки, все зібрала. А він підходить і каже: «А вишивка? Ти що, забула вишивку?» Я така: «Точно!» Отже, так. І вишивка – це те, що мене заспокоювало і заспокоює зараз під час перебування в Харкові. А в березні мене заспокоювало те, що я вишивала, а вже в квітні мене заспокоювало те, що я малювала. І для мене це була як можливість допомогти людям, по-перше, натхненням. Бо я знаю, що багато людей, навіть мені писали після моєї «Квітучої України», що багато хто писав, ми були як у трансі після початку цієї війни, і ми не знали, що ж нам робити, що ж нам вишивати. А тут ми побачили, і ми вирішили, і ми закохалися. І я дуже радію, що ми допомогли, і ця схема є благодійна. І ми зібрали також багато коштів на неї, тому я дуже рада всім, хто її придбав, що вона робить вам натхнення кожного дня. Це дуже гарно для мене. І ми продовжуємо малювати. І, знаєте, для мене зараз ось це малювання, воно допомагає мені передати вам свої почуття, як допомогти вам також заспокоїтися за допомогою цієї вишивки. Бо я розумію, в кожного є то багато. Але все ж таки, і моменти, які казала Оля, ще один момент, який мене дуже, для мене дуже гарний, бо, скажу чесно, до початку війни було дуже мало ілюстраторів в Україні, які б могли намалювати, щоб ми могли зробити схему. І зараз я дуже радію, що я, та завдяки Олі, ми знайшли дуже багато талановитих ілюстраторів. Ви собі навіть не уявляєте, які в нас плани, бо в нас вже скуплено, мені здається. Ви знаєте, як є комод, ми коли починали свій магазин і казали комод, ми розуміли це як комод, якому дуже багато вишивки. Так? А зараз я розумію, що в нас є комод у кожній ноутбуці за цими всіма ілюстраціями, їх дуже багато. Я сподіваюся, що вони зроблять вам натхнення. І я дуже радію, що Оля до нас приєдналася. І я дуже буду радіти, якщо в нас з'явиться більше дизайнерів, які все ж таки будуть малювати в Україні. І ми дуже радіємо, що ви приходите до нас в комод. До речі, ми вирішили в комоді також зробити акцію, що якщо ви були на виставці, ви можете сфотографуватися з будь-якою роботою або якось нам показати, що ви були на цій виставці. Неважливо, зараз ви це, чи хто нас дивиться зараз або потім в прямому ефірі. Ви можете сфотографуватися, щоб ми побачили, що ви такі є, справді були на цій виставці. Ми зробили вам знижку на замовлення нашому комоді, бо ми дуже хочемо, щоб більше людей прийшло на цю виставку. Бо коли я кажу у себе на роботі, що я вишиваю, вони такі: «Ти нам вишиванку зробиш?» Я вишиваю вишиванки. «Як це? Що ж ти робиш?» Я то багато. І я дуже сподіваюся, Оля, що наступного разу ми все ж таки доїдемо до Харкова і зробимо щось таке все ж таки у Харкові. Я дуже на це сподіваюсь. Зразу як БНР згорить. Я вам їду до вас робити, що хочете. Добре, домовилися.
Отже, я дуже радію, що ми таки це зробили. Я дуже радію, що Оля є ще одним натхненням, бо, можливо, я когось надихаю, але є люди, які надихають мене. І от Оля є одним з таким прикладом, який надихає мене. Вчора, Оля, ти мені вчора, як знаєш, флешбек, я згадала свою молодість, волонтерство, і таке, треба все робити. Вибачте, я думала, в мене буде сумніти за цю. Так, ну, все добре. Отже, я якось трохи сумбурно, бо в мене був інший план, але потім була промова Олі, і щось пішло не за планом. Отже, я дуже рада всіх вас бачити, я дуже радію, що ми це зробили. Це моя перша виставка, як перший приїзд. Перша необхідність брати щось інше, гарне, та навіть зробити макіяж. Це перше, коли я є на виставці. Я дуже радію, що вона є, що в нас їх буде ще більше, ще багато. І, Оля, тобі низький уклін, що ти це зробила. Я знаю, що ти вклала сюди душу. Тому тобі дякую, дякую всім, хто прийшли, дякую всім, хто нас буде дивитися потім. І я сподіваюся, ця виставка вас надихне. Дякую. Вічна українська, но після слов Олі, які дуже тронули мене, я зараз просто не готова зібратися, вспомнити і мені хоча б зараз сформулювати те, що я хотіла би донести в першу чергу. Понятно, это в первую очередь слова благодарности Оле за то, что она нас объединила. И слова про обстрелы. Я тоже из Харькова, я была вынуждена уехать из родного дома, поскольку живу на северной Салтовке, на самой северной Салтовке. И когда у меня в мае появилась возможность, Оля раньше чуть объявила про выставку, я мечтала забрать свою ткань. Я могла бы сделать еще новую чуть позже когда-нибудь, но мне хотелось забрать ту, которая у меня осталась дома. Я очень надеялась, что у меня появится возможность, и в мае у меня появилась эта возможность. Я в прямом смысле слова практически под обстрелами, когда за окном постоянно бабах-бабах. Я судорожно пытаюсь найти вещи какие-то, собрать вышивку, нашла основу под украинок. Я рада, что я смогла их вывести, я рада, что я смогла вышить на этой ткани, и я очень рада Оле за то, что она дала возможность объединить, показать, и я навіть не уявляла різноманіття схем на українську тематику, и зараз знайшла дуже багато. Ця людина з собою, виїжджаючи з тої Северної Салтовки, вона з собою взяла станок. Ноги маленькі. Вона взяла, вона не знала, що взяти, вона забула речі вдома, а от станок. Станок і тканини в різних частинах хати були тому. Лише там, де безпечно було, там то, що було, то, що влізло в валізу, тому дуже дякую, що прийшли, дуже дякую, що ви вишиваєте, і дуже дякую за увагу, і дуже дякую Олі. Твоя хвилинка. Знаєте, я коли питала, хто буде говорити слова на виставці, то так з дуру ляпнула, що я розкажу вірші, а потім, коли вийшла з чату, подумала, боже, що я написала, що я написала? Тобі там рядочку принести? Але коли побачила ту гору робіт, які Оля везла сюди розвішувати, хватила телефон, написала, і перед тим, маленьку передісторію, всі говорили, як вони збиралися, я з Києва, але нам, на жаль, також довелося виїжджати з дому. Так от, я взяла з собою 4 набори для вишивки, але, дівчата, я забула обручку. Я не забрала обручку, і чоловік досі мені згадує, але я забула, що вишивка зі мною справді, напевно, назавжди. Так от, ми в хрестики зашили все життя. І рідних, і себе, і Україну. Свої пісні сховали у шиття, і волю то, що тече в серцях невпинно. Ми гулкою даруємо ті шляхи, що виведуть людей на шлях широкий.
комусь мечі кувати до снаги, а нам в стівках увічнювати кроки. У наших п'янцях квіти розцвітуть, за ними стіни ниточка будує, а нам ще трішки часу, і, мабуть, ми все у сніжок це розфарбуємо. Бо перемога вже близька-близька, бо віра наша чиста і незламна. Ми українки, доля нас така. Ми доньки, сестри, бабусі, ми мами. Я буду дуже коротко. Я всіх ще раз запрошую до столу. Будь ласка, беріть, я вже скуштувала, не отруйнився. Дуже смачно, насправді. Я хочу ще раз всіх привітати. Я забула це зробити, тому не ще раз, а просто привітати всіх зі святом. Хто віруючий, то з релігійним святом, з Покровою. Хто не віруючий, то прекрасно знаєте, що у нас зараз свято захисника і захисниці країни. І День козацтва, так. І я хочу якби, побажати всім нашим захисникам і захисницям, щоб вони повернулись додому цілі, живі і з перемогою. То зато будемо зараз пити, їсти і святкувати. Будемо дякувати їм за те, що в нас є така можливість, тому що це означає, що їхня праця не марна і що вони все, і що ми все робимо правильно. Все, всім дякую. Дякую. Это заготовка уже была? Сняла петрозные заставочки. Ничего себе. Это заготовка была, только еще это что? А здесь внизу не будет, да? Ну, правильно, все равно. Мне показалось, что они такая. Это для проветки. На 16-м хорошо они ложатся. Классные. А тут как вышивать? Это отдельно, потом пришивать, пристрашивать? Вот так вот. Так, да. Я в шоці. Ну, вишивала, я його не розбурювала. Оце так, як воно все було. Воно от прям було пришите? І да, ти отак от іголка. Да. Господи, ти боже. Всім привіт, мене звуть Юля. Я живу в Україні, в столиці Київ. Сьогодні, дівчатки і мальчики, ми з вами посмотрим роботи, які представлені на виставці «Вишита Україна». Самую большую-большую благодарность я хочу посвятить нашей Оле. Нашей я уже присвоила, ну, короче говоря, вы поняли. Олечка, большое тебе спасибо, что не только словом, но и делом ты нам показала, что все можно организовать, все можно сделать. Это банальная фраза, что не верьте словам, а верьте поступкам. В этом смысле звучит как нельзя лучше. Поэтому я произнесу фразу, которая взбесит некоторых моих фанаток, но, честно говоря, специально для них. Донецк — это Украина, Луганск — это Украина, Запорожье — это Украина, Мариуполь — это Украина, Николаев — это Украина, Херсон — это Украина и Крым. Крымский полуостров — это тоже Украина. Я надеюсь, что вы уже начали строчить мне комментарии, а мы пошли вперед. Итак, первые мои ощущения и с чем я шла на эту выставку. Конечно, я свернула свою Викторию и поехала. Поехала уже в самый притык, потому что 14 числа была большая религиозная составляющая там для Российской Федерации, там они любят нас бомбить по некоторым круглым красивым датам. Так вот, в этот день ничего такого не было. И я приехала, и даже не опоздала, но приехала уже в самый-самый притык. Там уже было, в основном все девочки собрались. Там были девочки, которые работы уже
представили на эту выставку. А я вам хочу сказать, что планировалось, что на выставке будет 40 работ, но оказалось 75. Чему все были несказанно рады. И а Оле было в два раза больше работы. Но она с этим справилась. А значит, и все мы, украинки, справимся с происходящим. Итак, я взяла свою Викторию в полной уверенности, что это единственная работа, которую ну, я могу показать, в принципе. Больше никого ничего не интересует, потому что все остальные работы уже давно были отшиты. Я ошиблась. Ну, уже что делать? Не бежать же домой. Причем бежать там нормально так. В общем, как и планировалось, было открытие, которое вы уже посмотрели, а после рукодельная встреча. То есть каждый принес рулончик своей работы. Это были большие и маленькие работы самых разных производителей. И русских производителей в том числе. Не переживайте, у нас с головой все в порядке. Мы ценим свою работу и тот труд, который мы вложили в вышитые свои работы. Так вот, было очень много работ, было много технического обсуждения, кто что как делает, чему я была несказанно рада, потому что оказалось, ну, я подозревала, но все-таки я утвердилась в этом, что личная встреча рукодельниц, которая происходит, ты начинаешь говорить об одном, второе, третье отцепляется, и ты узнаешь много лайфхаков, которые, знаете ли, на Ютубе и в других социальных сетях ты, может быть, и в жизни не встретишь. Потому что, как всегда, у нас все думают, об этом все знают. Зачем мне это говорить? Какие-то мелочи, это глупости. Об этом все знают. Я была очень рада. Мое выступление, которое было скомкано, потому что выяснилось, что мое эмоциональное состояние не такое классное, как я думала. Ну, ладно, пусть уже будет. В общем, как сказала, так и сказала. Все скомкало, все как попало. Экспромт был, экспромт, все как обычно. Потому что встреча, которую ждали все, и встреча, на которую не возлагаешь никаких надежд, а идешь и думаешь, я очень стесняюсь, но все будет как и будет. Да, я все еще стесняюсь. Я стесняюсь подходить к другим блогерам, я стесняюсь, когда ко мне подходят. И, короче говоря, много почему я стесняюсь. Но как только закончилась официальная часть, которая была тоже экспромтом, но тем не менее, наполовину подготовлена. Никто не говорил, какая тема будет выступление, какая еще там, что кто о чем будет говорить. Никто ничего об этом в чатике не обсуждал. Да, я состою в чате с организатором данной выставки. Горда в этом признаться. В свою очередь, я на выставку предоставила две работы. Одна из них, конечно же, была выставлена мною на продажу. Нам Оля предложила всем. Я, честно говоря, не отслеживала, сколько работ будет в продаже. Это дело каждого человека, кто готов, кто нет. Хочу порадовать своих фанаток, в кавычках, что моя работа, которую я выставила на продажу, уже продана вчера. Сегодня воскресенье, я вам записываю отдельно эту дорожку. Так вот, были работы, и я хочу поблагодарить разработчиков моих схем. Это Людмила и Анастасия. Ссылочки я оставлю, название я оставлю. Я хочу поблагодарить этих двух прекрасных дизайнеров, двух прекрасных украиночек. Девочки, спасибо за вашу фантазию, за ваше умение и за сложную, но нужную реализацию для нас, для вышивальщиц. Ну, например, это разработка схемы, ее реализация в продажу или не в продажу. Не в этом дело. Дело в том, что это были нужные для меня сюжеты, которые отложили в сторону опять самый, как бы, большой
проект на данный момент в моей вышивальной эпопее жизненной, скажем так, в моем хобби, отложить самый большой проект и вышивать именно эти две схемы. Спасибо вам большое. Пусть женская фантазия, умелость рук и все-все-все, что вам надо, вас не оставляло, а только преувеличилось. Я очень рада, что есть эта выставка. Для меня эта выставка — это, как я ранее сказала, что это не только словом, но и делом. А это означает, что это хороший большой толчок для того, чтобы началась развиваться выставочная деятельность вышитых картин. Не где-то там поодиночно, а чтобы это было масштабно, ну, вплоть не до экспо, которая проходит у нас весной и осенью. Ну, этой весной 22-го и осенью тоже 22-го не будет, но значит, следующей весной эта выставка будет, и я надеюсь, что есть возможность внести очень весомую и важную главу в эту выставку. Что показала эта выставка для меня, как для человека, который любит смотреть вперед и видеть потенциал или тренд, скажем так, что украинское блогерство будет развиваться более интенсивно. Украинские дизайнеры, которые разговаривают, неважно на каком языке, на украинском или на русском, они будут рисовать и отрисовывать новые-новые схемы. И мы будем искать и ждать эти схемы. Все очень ждут, когда Люда нам выдаст уже вторую часть сэмплера «Ukraine». Я лично очень жду, и я надеюсь, что вдохновение ее подкинет три раза, и она по-быстрому все организует для нас. Для меня это устойчивый тренд, которому будет дорога. Я, в свою очередь, как средний блогер, буду максимально поддерживать всех, кто будет мне писать, кому нужна будет моя поддержка и так далее, и так далее. Я надеюсь, что у вас найдется несколько минут, полчасика, если вдруг вы будете во Львове, в Полтаве или в Киеве, заглянуть на выставку. Все даты, которые будут проходить в других городах выставка, я вам напишу в инфобоксе. Я вам очень сильно рекомендую заглянуть, потому что вы потом будете жалеть, что первую выставку вы пропустили, а вторая, третья, четвертая, они тоже будут уникальны, они тоже будут классны, но не такие, как первая. Благодарю всех, кто напишет мне добрые слова. Кто еще не подписан, подписывайтесь. С вами была Юля. Вышивайте. И еще раз вышивайте. Всем пока.